Время новостей Донбасса. У студии Сергей Грунов и с мовою жести Уляна Шумило. Витаем сегодня у выпуску. У Слов'янську мешканці багатоповерхівки не згодні оплачувати тепло за тарифом, який їм виставляють комунальники. Чому? У Рубіжному з'явилося нове місце відпочинку, де у лавках вмонтовані підзарядки, які працюють від сонця. Чи це зручно? У Краматорську батьки просять повернути медогляд до шкіли. Через що не хочуть вести дітей до поліклінік? У Слов'янську мешканці одного з будинків домагаються, аби їм перерахували тариф на тепло і віддали переплату. Люди звернулися до Держпродспоживслужби. Фахівці провели перевірку, і тепер вже комунальники судяться, бо, згідно припису, мають повернути жителям певну суму грошей. Подробиці далі. Замість економії найвищі в місті тарифи на опалення та гарячу воду. В будинках мікрорайону «Хіміг» ще 15 років тому встановили індивідуальні пункти теплопостачання за державною програмою енергозбереження. Люди думали, виграють від того, тож спочатку так і було. Та нині ціни на послуги злетіли. Це установки замечательні. Во-первых, і тепло дає, і гарячу воду. Це хороше діло. Але тільки ж треба ж... Считать правильно и все. А нет, как же получается, без ИТП там дешевле, а с ИТП дороже. Ну, какая же экономия для жителей? Тариф у платежках найвищий у Слов'янську и подекуди обійшов сусідні міста. Занимались тарифами по городу Бахмуту, который не относится к областному коммунальному хозяйству, где установлены ИТП. На тот момент у них тариф был установлен примерно 1600 гривен. У нас 2017 на 30% ниже. Сейчас городом Сраль у нас выше. У нас выше почти на 100 гривен. И вода дороже. Одна гігакалорія по городу 1930 гривен. У нас по хіміку 2017. 87 гривен на кожній гігакалорії. Вода по городу була, це я на 20-21 опалювальний сезон вам говорю, була 115, у нас 144. Тепло по мережі, яке подається на опалення, 2 метри від лічильника на теплообмінник. Звідки виросла така ціна? Мешканці дому кажуть, розрахунки на тариф комунальники їм не надали, бо необхідно було сплатити понад 29 тисяч гривень для друку 13,5 тисяч аркушів. Тож жителі звернулися до Держпродспоживслужби, аби фахівці перевірили обґрунтованість цін на послуги. В результаті перевірки було встановлено завищені тарифи, закладено в тарифи заложені одноразові премії на відпустки. Присудила виплатити Донецьтеплокомуненерго мешканцям будинку 208 тисяч 400 гривень незаконно нарахованих коштів і 99 тисяч 60 гривень штрафних санкцій вернути також мешканцям цього будинку. На руках у людей лишилася сканкопія акту Держпродспоживслужби. Жодної копійки їм поки не повернули. Донецьк теплокомуненерго спочатку оскаржувало рішення у районному суді, потім в апеляційному. Та обидві рази програв. Тепер звернувся до Верховного суду України. Вони згодні з тим приписом, що вони вважають порушенням зі сторони нашого підприємства відсутність укладених договорів. Тобто ж ми почали роботу по укладанню договорів ще в 2020 році, з серпня були рознесені всім мешканцям, є договори заключені з мешканцями цього будинку. Тобто якщо протягом 30 днів до нас не було відмови про укладання договору,
ми вважаємо, що згідно законодавства, що ці договори були укладені. Тим часом мешканці сусідніх 13 будинків у Слов'янську хотіли піти тим самим шляхом. Звернулися до служби споживачів. Та тепер спеціалістів на перевірку не пускають, посилаються на карантин. Тож люди чекають на рішення Верховного суду. Якщо вимоги Держпродспоживслужби там визнають правомірними, вони теж матимуть можливість стягнути переплачені гроші за тепло з комунальників. Марія Сергієва, Максим Кривошеєнко, телеканал «Донбас». Сонячні ліхтарі, лавки для підзарядки гаджетів та камера спостереження, що також працює від сонячної енергії. Таку локацію створили в Рубіжному. Чия це була ідея та як її сприйняли жителі міста, про це далі у сюжеті. Надія та Ліра новою локацією задоволені. Говорять, відпочивати в місті стає зручніше. Дуже удобно, практично, красиво, підходить по цвітовій гамі. Ну, економія часу, не треба бігти додому, щоб зарядити і повернутися обратно. А тут присів собі зарядку, поставив і можна заряджати. Майданчик користується популярністю і у підлітків, і у більш дорослого населення. Ну, а що з дитином можна посидіти, погуляти, віддихнути. Пані Олена каже, телефон нині замінює і паспорт, і банківську картку. Тому можливість підзарядити гаджет прямо на вулиці схвалює. В Європі, да, і в больших городах, тобто це норма. Ти виходиш з дому, ти береш телефон. Але не завжди вистачає той же самої зарядки. Ми йдемо з новшествами в одну ногу, да, і ці новшества наконец-то починають появлятися в нашому місті, чому ми дуже раді. Ініціатором проєкту стала Агенція регіонального розвитку Луганської області. В місті Рубіжному не дуже багато цікавих таких локацій, тому ми вирішили саме тут створити щось інноваційне. Ще один проєкт, який планують втілити найближчим часом, це висадка дубового гаю на місці погорілого лісу у Сєвєродонецьку. Наталя Благая, Наталя Шарай, телеканал «Донбас». Заради мирного майбутнього сповіді свідків збройного конфлікту на Донбасі збирає фонд Ріната Ахметова. До масштабного проєкту долучились учні старших класів із декількох областей України. Хто наважився торкнутися такої складної теми, покажемо далі. На папері 16-річна Олександра залишає свої спогади про перший день війни. Це був останній місяць літа, десь кінець августа. Тоді дівчинка жила з батьками у селі Приморське. Жахіттям обернувся перший обстріл. Слышу, що почали падати саме в наш двор осколки. Вже розумію, що десь вже близько розриваються снаряди. Усе відбувалося дуже швидко. Саша дивом встигла сховатися у безпечне місце. Я забрала всіх своїх домашніх животних, що в мене були, побіжала в підвал, там було холодно. Мені тоді дуже погано стало. Жити в таких умовах неможливо, згадує дівчина. Батьки відправили її до бабусі у село Гришине. Відправили мене, тому що хочуть, щоб у мене було майбутнє. Коли Олександрі запропонували написати есе про свій перший день війни, погодилася відразу. Вірить, що її розповідь варта уваги. Показати, що війна – це погано, треба добиватися міру. Вже хочеться поскоріше, коли війна закінчиться. Я цього дуже чекаю. Конкурс «Есе один день» ініціював фонд Ріната Ахметова. А надихати школярів на творчі сповіді у Гришине приїхав ведучий телеканалу «Україна» Олег Панюта. Ми сьогодні тут дивилися в очі дітям, які не просто розуміють, а розповідають нам своє ставлення до війни і прагнення до миру. Знаєте, насправді ми сьогодні робимо наш завтрашній день без війни. Цей конкурс – важлива частина тижню мирних. Також у межах проєкту висадили тисячі символічних троянд, а у Маріуполі відкрили сучасну інсталяцію. Я хочу висловити подяку фонду Ріната Ахметова за те, що вони зробили цей проєкт. Це дуже важливо, щоб мир повернувся до нашої країни. Діти ще раз упевнюються, що мир – це дуже гарно, це дуже добре. І треба мир зберігати. Тиждень мирних фонд Ріната Ахметова проводить четвертий рік поспіль. Цього разу очікують тисячі творчих робіт від школярів Донецької, Луганської, Запорізької та Харківської областей.
Фонд Ріната Ахметова підготував цікаві подарунки для переможців конкурсу. Серед них – мобільні телефони, ноутбуки, набори відеоблогерів. Також фонд передбачив призи для вчителів, які найбільше надихнули учні на написання есе. Переможців конкурсу есе визначать вже 15 жовтня. Ростислав Сисоєв, Юлія Пакідіна, Євген Якунін для телеканалу «Донбас». Проводити меддогляд у школах, а не в поліклініках, просять батьки Краматорська. Мовляв, нині Донбас у помаранчевій зоні, і під кабінетом лікаря діти можуть підхопити інфекцію. А до вузьких спеціалістів шалені черги. У ситуації розбиралася Марія Сергієва. Довгі електронні черги до лікаря. Аби пройти шкільний медогляд, пані Наталя записала онука на прийом мало не за місяць. Ми записувалися ще з августа, щоб попасть кардіологу і ендокринологу на слідчу середу. А то ж педіатру йти ще. Да. Много проблем. До 1 октября сказали всім пройти в школі. У місті нестача вузьких спеціалістів. До того ж додалося паперової роботи. Не всі роблять наставку. Частина на чверть ставки, частина на половину. На огляд дитини йде час, на запис в паперовий документ ніхто ж не відміняв. Та ще от в електронну медичну інформаційну систему. Тому час прийому збільшується. Тобто кількість дітей, які ми можемо обслужити, зменшується. А батьки переймаються. Мало того, що до лікаря не запишешся, так ще й можна підхопити інфекцію в черзі під кабінетом. Під час карантину зайвий раз і заходити з дітьми до поліклініки не хочуть. Тому була пропозиція, щоб проводити медичний огляд за медичною сестрою попередній, або не якось графік заходу по школам, або централізований огляд по школам. Чиновники кажуть, організувати медогляд за межами центрів медико-санітарної допомоги не мають змоги. Щоб це зробити, необхідно робити виписку із медичної карти дитини, з якої він йде з батьками до вузьких спеціалістів, і повинна формуватися електронне направлення. В школах зараз немає місців. Тому неможливо буде погасити це електронне направлення до вузького спеціаліста. Тому це неможливо робити в школі. Та додають, більшість учнів можуть отримати довідку в одному кабінеті у свого сімейного лікаря. Розширений медогляд за участю вузьких спеціалістів обов'язковий лише для дітей 6, 11, 14 та 15 років. Проходити його можна протягом всього навчального року. Марія Сергієва, Максим Кривошеєнко, телеканал «Донбас». Усі сюжети цього випуску ви також можете подивитися на наших сторінках у Фейсбуці та Ютубі. А якщо хочете запропонувати власну тему, звертайтеся до нас за номером гарячої лінії 0800 606 909. 5 міст, сотні учасників та дзвінки голосів. У Маріупольській філармонії провели другий регіональний відбірковий тур колективів та сольних виконавців. Фестиваль вокального мистецтва «Ветеранська пісня 2021» відбувся завдяки підтримці групи «Метінвест». Як це було у матеріалі Карини Телепіної. Готуються активісти хорового колективу маріупольського ансамблю «Берег надії». Пані Валентина 27 років працювала в залізничному цеху комбінату імені Ілліча. Проте жінка завжди була творчою та креативною. Будемо виконувати ми «Чебреці» українську народну пісню, будемо «Під білі яблуні», будемо співати ми ще «По гладким кавушкам». Ми вже попривикали, ми вже сценічні, все ми знаємо. Публіка для нас, як на вулиці, на остановці. Так що все нормально, ніхто нічого не боїться. Він все життя грає на музичних інструментах. Сьогодні пан Віктор акомпанує на баяні. Я з 5 років граю. Сам на гармошці грав, а потім на баяні. Можемо себе показати і інших послухати. До конкурсу долучився й хоровий колектив Завдіївки. 68-річна пані Лілія співає з дитинства. Проте ділиться, щоразу перед виходом на сцену хвилюється.
Ну, уже только выходить на сцену, сразу собрался, вдох, успокоился и вперед. Потому что если будешь сильно волноваться, начинают забываться слова. И, ну, уже, конечно, опыт большой, мы уже много лет поем. А ось керівниця колективу наголошує, дуже довго репетирували та готували номери. Тож сьогодні налаштовані тільки на перемогу. І, звісно ж, ми споємо пісні о нашій любимій Україні, о нашій країні. Зараз ми дуже хочемо показати свої таланти. От на цій прекрасній сцені. І, звісно ж, зразимося з достойними суперниками, я впевнена. Спасибо огромне Медінвест Холдингу за те, що організували таке мероприятие. Для нас це дуже важливо. У фестивалі взяли участь майже півсотні колективів. Відбіркові тури проходять у 5 містах. Зокрема, в Маріуполі, Запоріжжі, Кривому Розі, Авдіївці та Кам'янському. Медінвест системно підтримує ветеранів. Традиція надавати допомогу колишнім працівникам підприємств зародилася в компанії майже 10 років тому. Ми зробили фестиваль, об'єднів не просто якийсь один город, а всі наші міста присутні, де знаходяться підприємства компанії групи Медінвест. Ми зараз хочемо более качественно улучшить наши взаимоотношения с ветеранами и постоянно их поддерживать, постоянно улучшать их материальную базу, помогать им в трудную минуту. Фінальний гала-концерт відбудеться у жовтні. За звання кращих виконавців ветеранської пісні змагатимуться ті учасники, які у своїх містах успішно пройшли відбіркові етапи. Карина Телепіна, Владислав Борисов, телеканал «Донбас». Понад 8 мільйонів гривень на відновлення на комбінаті «Азовсталь» групи «Медінвест» завершили капітальний ремонт другої доменної печі та перефутеровку першого конвертора. Як швидко впоралися із реконструкціями та що це дає далі у сюжеті. Конвертерний цех комбінату «Азовсталь» групи «Медінвест». Тут, згідно з графіком, за 5 діб завершили перефутеровку першого конвертора. Виконали, зокрема, й ремонт електро- та енергообладнання. Фахівці гарантують, нова футеровка працюватиме понад 3,5 тисячі плавок. Оновлюють її щопівроку. Це у нас була перефутеровка основна. Це перефутеровка конвертера. Второстепенні роботи – це у нас були ревізія і наладка вертикального тракта сипучих матеріалів. Подвижного состава, это шлаковоз, сталевоз, это котла УКГ-400. На все це група «Медінвест» витратила 4,7 мільйона гривень. Одночасно з ремонтом конвертора зупинили другу доменну піч. На ній відновили вогнетривку футеровку, а в цеху полагодили механічне обладнання. Основні роботи, які проводились, це відновлення футеровки трубопроводу гарячого дуття, заміна трубопроводу виравнювання трубопроводу і також трубопроводів високого давлення. Завдяки злагодженій праці спеціалістів Медінвестпромсервісу з оновленням агрегату також впоралися за 5 діб. Загалом у капремонт другої доменної печі підприємство вклало 3,7 мільйони гривень. Владислава Шемякіна, телеканал «Донбас». Хвороба, що не шкодує ані людей, ані тварин. У Покровську в кота виявили сказ. Через це в осередку карантину. Саме сьогодні, у Всесвітній день боротьби проти сказу, розкажемо, як попередити смертельну хворобу і чому домашнім тваринам важливо вчасно робити щеплення. А тут рядом у вас бешенство. Ветеринари ходять по домівках та безкоштовно вакцинують котів і собак. Клітка як? Тігрик. Коту пана Михайла вперше роблять щеплення проти сказу. У знайомих взяли котенка в іюні місяці, йому 2 місяці було тоді. Ну, вже півгода. Вже мишей ловить. На сусідній вулиці скажений кіт подряпав господиню, а потім помер. Через це в осередку карантин та масова вакцинація тварин. Черниш також у зоні ризику. Ін'єкцію роблять на подвір'ї. Та послом году кололи, далі щенком. Таке щеплення ефективно рік. Потім знову кол, ветеринари кажуть. Кіт, в якого лабораторно підтвердили сказ, міг заразитися від диких тварин чи гризунів. Переносчиками являються ліси, єнотовідні собаки, другі коти-собаки, йожики, мишки, криски, тому що питаються трупами. 28 вересня оголошено Днем боротьби зі сказом. Це дата смерті Луї Пастера, засновника вакцини від страшного вірусу. Завдяки мікробіологу людство і донесення.
нині має єдиний захист від небезпечної інфекції – щеплення, кажуть ветеринари. Оно не лечится ни у людей, ни у животных. Его можно только профилактировать. Это смертельное заболевание. Серед симптомів сказу у тварин – параліч дихальних м'язів та кінцівок. Слинотеча та збудливість. Людині цей вірус передається через подряпини, укус та слину. Олена Успенська, Володимир Краснов, телеканал «Донбас». І на цьому наш випуск завершено. Дякуємо за увагу. Хай щастить!